Сергій Біляков – місцевий житель села Покровка, що розташована на Кімбурському півострові Миколаївської області. Чоловік та частина мешканців села Покровки проти розширення меж територіальної громади. Говорить, це спровокує забудову базами відпочинку, а це вплине на природу півострова. Типова схема дерибану землі. На першому етапі землі сільгосппризначення вводять в межі села. При цьому запевняють, що ніхто не буде змінювати їх призначення. Як тільки вони увійшли до території села, їх розпродають, розділяють. Потім нові власники заливають фундамент і суд по закону переводить землі з сільгосп в господарче призначення. Те, що будуть забудови, ми впевнені. А як же унікальна природа? Орхідне поле, пелікани, озера. Все це є принадою для туристів, і воно зникне. Занадто швидко щось вони підготували цей проєкт. А хоча б якусь оцінку впливу вони робили? Для села нічого нема. Ні вуличного освітлення. Проблему зі сміттям не вирішать ніяк. Якщо тут почнуть будувати, будуть проблеми з водою. Якість її погіршиться точно. Водовідведення тут немає. Зараз же є проблеми з електрикою. А що тоді буде? Межі села Покровка за новим генеральним планом мають розширити у 3,3 рази, а межі села Василівка, що розташоване на Дніпробузькому лимані, у 7,3 рази. Потреби в такому розширенні немає, говорить старший науковий співробітник регіонального ландшафтного парку «Кімбурська коса» Костянтин Редінов. У селі Покровка живе лише трохи більше 100 людей, а новий генеральний план розширення меж має низку порушень, додає Костянтин Редінов. Порушено закон про природно-заповідний фонд. Чому? Тому що не враховано, що територія, за рахунок якої планується розширити село Покровка, вона входить, по-перше, до двох смарагдових об'єктів Європи. Також вона входить до території регіонального ландшафтного парку «Кінбурська коса», національного природного парку «Білобережжя Святослава». Крім того, частина цієї території – це Карамсарське угіддя Ягоровицька затока. І тут також є двохкілометрова прибережна смуга вздовж Чорного моря і Ягоровицької затоки. Всі ці моменти не враховані в цьому генплані. Тут зростає багато видів рослин червонокнижних. Зокрема, тут от знаходиться орхідне поле. І колись тут підраховував, що якщо його знищити, то тут будуть нанесені мільйонні збитки державі. Тут водяться червонокнижні види птахів, там камахи, і сліпаки і інші тварини. Генеральний план території, який розроблений колишньою Покровською сільською радою, був оскаржений прокуратурою в суді. Межі, які були встановлені, відмінені, розповідає голова Очаківської міської територіальної громади Сергій Бичков. Зараз ми маємо зробити відповідну законну документацію, додає Сергій Бичков. Без меж, без рекреаційної зони, без генерального плану Кімбурську косу розвивати неможливо. Потягнуться нескінченні суди. То ми то не так зробили, то те не так. Ми чітко маємо розуміти, що може робити наша міська рада і що не може. Зараз вже є проблема у місцевих мешканців, які отримали земельні наділи від колишньої сільської ради. Але ми налаштовані зберегти ті 90 ділянок, які були виділені у власності людей. Тут хоч якісь акти на землю має лише лісгосп, а парки, заповідники своїх меж не знають. Актів на землю у Національного природного парку Білобережжя Святослава немає, та межі парку там знають. Ми користуємося матеріалами проєкту створення національного парку, який готувався для підготовки указу президента про його створення. Ці документи є. Крім того, у нас є проєкт організації території, де вся картографія, вона розроблена, але зрозуміло, що остаточна крапка буде поставлена, коли будуть внесені відомості до Держгеокадастру. Але на сьогоднішній день ця територія, вона згідно закону, знаходиться під охороною національного парку. Генеральний план розширення меж громади має розроблятись в рамках повноважень органу місцевого самоврядування та з урахуванням усіх законних процедур, говорить телефоном юрист Дмитро Слободянюк. Будь-яке оформлення будь-яких документів, в тому числі і розробка і затвердження генерального плану, воно повинно відбуватися в межах законодавства. Якщо процедурно або порушуються якісь норми права, які встановлюють цю порядок
цього процесу, то всю цю ситуацію потім органи прокуратури зможуть відкатувати назад, визнаючи відповідні рішення, дії, а також документи, які приймалися недійсними. Фінальні обговорення щодо генерального розширення меж громади відбудуться 30 серпня 2021 року в місті Очаків. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.